Всім привіт! Мене звати Аня. Я читаю багато книг, перерва знімаю працеві догляди, і ось мій влогмас і магічне переміщення, тому що вчора ми закінчили тим, що була в Тернополі, але вночі ми переїхали, перебрались сюди на півдня. Тому я можу вам показати, як я класно оформила свої книжкові полиці. Тут у мене гірляндочки, свічки, загалом все дуже гарно і красиво. І тут нарешті є мій адвент-календар. Хоча я вам скажу чесно, після моєї вчорашньої зімпровізованої ідеї, після мого вчорашнього імпровізованого адвент-календаря, мені вже цей не такий цікавий. Я навіть починаю думати про те, що є логіка дійсно, поки ще є час, хоча б на якийсь там період, зробити щось таке своє з завданнячками, з таким от рандомом. Це доволі було цікаво. Але цей адвент у мене теж є. Мені здається, що він у мене так, типу, трошки підугас до нього пил, коли я усвідомила, коли я усвідомила, що тут не буде цукерок зі смаком там шмарклів чи ушної сірки. Повторюсь, не те, щоб я хотіла. От, оце було б якраз на шмарклі схоже. Покажу вам ось. Ось, по-моєму, це були б хороші шмарклі. Не те, щоб я дуже сильно хотіла шмарклі їсти, але ну, мені здається, що це було б трошки більше по Гаррі-Поттерівськи, якби були такі от штуки. Попробуємо, що це. Не попробуємо, бо воно випало. Тепер попробуємо. Абсолютно точно щось смачне. Не шмарклі. Зелене яблуко. От. Відкрився, загалом то цукерки смачні. Ну, тобто, нема до чого придертись насправді. До речі, я також собі купила типу ось ці цукерки, де точно є шмарклі і вушна сірка. Я думаю про те, що можна було все-таки щось зняти. Я коли знімала ролик з Дмитром, залишу вам послання, як це виглядало, коли я знімала його з Дмитром. А зараз я це думаю, як можна було б ще цікаво обіграти ці цукерки. Тому отак, що в мене сьогодні по плану. По-перше, це bullet journal. Я планую зробити розворот на місяць. Вони у мене стандартні, тобто я не роблю нічого там супер вау-вау-вау, але покажу вам ще раз, як вони виглядають. І я розвороти на тиждень не роблю давно. Я якось так почала користуватись булетом, як придумав, власне, розробник ідеї Bullet Journal. І мені так було окей, але нещодавно на Пінтересті побачила класні розвороти на тиждень. І така думаю, а може то почати робити розвороти на тиждень? В будь-якому разі, якщо я таки наважусь, то я обов'язково ще буду десь в своїх влогах показувати вам, чи роблю ці розвороти, чи ні. До речі, цей блокнот у мене вже 2 роки, і, в принципі, його можна було б і змінити. Але тут ще, мабуть, половина є, тому я його буду використовувати і на наступний рік. Але я ж не знала, що він в мене не закінчиться. Тому ось такий крутий купила новий. Це все, насправді, Lightroom. І ось цього Lightroom мені привезла Юлька Читулька з Польщі. Я прям захваті від нього. Він такий, бачите, неоновий, прикольний. А мені чим подобається саме Lightroom більше, ніж Moleskine? У них пронумеровані сторінки. У них є на першій сторінці індекс. Тобто ви можете, якщо ви використовуєте як bullet, не створювати там додаткову сторінку з індексом, а використовувати та, яка є. Плюс, знову ж таки, пронумеровані сторінки – це дуже зручно. Два лясе, не перебивається чорнило. Не можу сказати, що в Moleskine дуже сильно перебивалося, я пишу чорнильною ручкою. Але от мені більше подобається. А ще тут формат прям справжній, трушний А5, тому що Moleskine, він насправді коротший. Це типу, як на мене, змагання Lightroom і Moleskine – це те саме, що змагання Samsung і iPhone. Ну, типу, діло смаку. Що вам подобається, те й беріть. Але мені зараз прям подобаються Lightroom. Вони дуже-дуже класні. Тому це у мене все ще буде. Тобто мені шкода половину блокноту просто так витрачати. Так? Але чекати моменту, коли почну користуватись новим, він теж насправді дуже класний. От такі от історії. Щодо книжок, то, як ви розумієте, я вам уже нічого не розповідаю декілька днів підряд, по одній простій причині. Я продовжую читати Гаррі Поттера. Я просто, у мене типу Гаррі Поттер головного мозку. По-перше, мій адвент з Гаррі Поттером. Я собі купила оці цукерки з Гаррі Поттером. Я чекаю моменту, коли покажу, коли візьмусь за ось цю свічку з Гаррі Поттером, яка визначить, до якого факультету я належу. До речі, ця свічка з Соната Арома, залишу у них посилання. Там дуже багато класних Гаррі Поттерівських свічок, просто неймовірна кількість. А зараз ще, в принципі, свічка штука актуальна. Тут навіть якщо не для стандартного створення атмосфери, то світло вимикають часто.
треба якесь джерело світла, свічка, дуже гарна ідея, свічка. Тому візьміть це на замітку. Мені дуже подобається, ця пахне просто неймовірно класно. Так, тут це щось лишнє. Дуже класно вона пахне. І я чекаю моменту, коли дочитаю Поттера, і ми з вами разом свічку запалимо, дізнаємось, до якого факультету я належу. От, Поттера, до речі, вчора читала з Потермо, я залишу вам посилання, я ще вчора залишала посилання, і сьогодні залишу посилання. І з однієї сторони, от я, до прикладу, сьогодні вночі читала його, начебто класно, електронна книжка, але з іншої сторони, знаєте, зроблено наобум, тому що оце, поки я доклікала до 300-ї там сторінки, то я думала, що я собі палець просто можу відкласти і забути, що в мене той палець був з цим кліканням. А, от, тому ось так. До речі, хто намагався читати його на Pottermore, розкажіть, як вам, чи ви змогли, чи то тільки в мене якісь проблеми з цим. Тому така от історія. От такий у мене буде сьогоднішній день. І ми насправді дуже швидесенько сюди приїхали. Позабираємо все-все-все і повертаємось до міста. Під все-все-все маю на увазі 146 книжок Поттера, свічки Поттера, блуджорнали, адвенти, таке. Знаєте, серйозні дорослі штуки. Чому би ні? А, і ще ці і гірлянди, бо там насправді штуки 3 гірлянд позаду мене. От, їх теж треба з собою забрати. Я піду, почитаю Поттера, бо дуже сильно спішу. Уже просто дуже сильно хочу почати користуватися цими всіма штуками, які у мене є поттерівськими. Тому якось так. Зустрінемось з вами. Замить нитрику. Я хочу спробувати бульки зі смаком зеленого яблука. Бульки з чого? Зі смаком зеленого. Не з бушної ракульки, ні? Ні, дуже шкода. Я б хотіла бушну ракульку, а тут зелене яблуко. Ну, в тебе й смаки, звісно ж. Якось так виглядають мої розвороти на місяць. Вони фактично ідентичні з місяця в місяць, тому я рідко знімаю щось подібне. Але сьогодні вам розкажу стандартно плани на місяць, список книжок, які я читаю, і мій трекер книжок. Хоча я активно використовую RORK, в принципі, але це мені теж подобається. До прикладу, от я читала першого числа багато Гаррі Поттера, це було в районі 100 сторінок, і у мене кожна клітинка – це 25 сторінок. І, відповідно, ось я тут 4 клітинки зафарбувала. Так дуже прикольно можна відслідковувати, що загалом читаєте, з якою інтенсивністю, плюс RORK. Це добре, але щось на папері теж дуже добре. Також, окрім того, трекер звичок я підгляділа в звичайній книжці про Bullet Journal, залишу вам послання на неї внизу, про те, що можна його так вести, і мені так подобається набагато більше. Також у мене колір місяця ось такий зелененький, я певний якийсь акцентний колір, яким я заповнюю Bullet. До речі, я вперше, мабуть, за останній 15 місяців робила це на камеру, тому трошки в мене помарок. От, покажу, які в мене були компаньйони. Ось такий дуже милий стікер-пак від Мрі та Ді, Хьюго, ось так він виглядає. Він мені допоміг в листопаді, допоміг і цього разу. Ну і традиційно стікер-букс. Моїм оцим стікером уже рік.
Але я продовжую ними користуватись, бережу їх як можу. От, думаю, треба на Різдво замовити собі новеньких, а це вже нарешті розпускати активніше. А ось такі в мене були компаньйони. І ось так виглядатиме мій розворот на грудень.